18 вересня у Тячеві у дворі багатоповерхівок по вулиці Незалежності Шапошнікова, де наразі тривають роботи з благоустрою, відкрили сучасний спортивний майданчик для воркауту. З нагоди відкриття до Тячева завітали іменні гості, володар титулів «Найсильніша людина в Україні та світі», народний депутат Василь Вірастюк та президент Федерації стронгману України Сергій Конюшок, а також ідейний натхненник встановлення таких майданчиків у Закарпатті Андрій Петьовка. І ми маємо за сьогоднішній день подякувати, по-перше, народному депутату Василю Петьовці за фінансові підтримки, якого побудований цей прекрасний майданчик. І обов'язково маємо поаплодувати і подякувати народному депутату Василю Вірастюку. Я думаю, що це, що вони зробили спільними зусиллями, допоможе молоді, яка тут зібралася, знайти себе в житті, вибрати правильний шлях. На спортмайданчику воркаутом можуть займатися як аматори, так і професійні спортсмени. Концепцію майданчику розробили у Федерації стронгмену України. Це є наша розробка, наша ідея креслення. І ось вони, ці думки і знання багаторічні, вони втілені ось тут, в цьому майданчику. Тому займайтеся з радістю, будьте сильними і будьте, звісно, здоровими. Тячівські воркаутери уже встигли випробувати та й оцінити нову локацію, що викликала неабиякий інтерес та мотивацію. Ми вже займалися, були тут раніше, ну, непогано. Я хочу, аби було взагалі більше такого, аби люди могли йти до своєї цілі і ставати такими, як Василь Вірастюк, і ставати відомими на всю Україну і на весь світ. Відомі стронгмени продемонстрували юним спортсменам Тячева, як правильно та ефективно тренуватися на майданчику. Кажуть, такі комплекси дають альтернативу молоді та сприяють вихованню сильної та здорової нації. Молоді, особливо молоді, потрібна альтернативна. Потрібна локація, де вони можуть проявити себе і де можуть задіяти себе. Тому що якщо у молоді нема де тренуватись, нема де виплескувати свою енергію, вони цю енергію в неправильне русло. І ми вже так пересвідчуємось, що там, де є об'єкт і спортивна інфраструктура, він завжди живе, він завжди наповнений молоддю. Це відволікає від губних звичок, це рятує багато доль, багато життів, і, в принципі, це гартує правильну націю, здорову націю. Ініціатива і така допомога, і завдячуюся загалом Василю Петьовці, народному депутату України, і Андрію Петьовці, який був генератором цієї ідеї. От на цьому майданчику ми бачимо фактично повноцінний тренажерний зал під відкритим небом. Єдине, чого тут немає, штанги, з якою можна поприсідати. Ось, але є жимові елементи, є навіть вправа на спину, де можна робити майже класичну станову тягу. Невдовзі на Закарпатті встановлять ще кілька таких майданчиків, які слугуватимуть магнітом для залучення дітей та молоді до спорту, активного та здорового способу життя.